Щороку у жовтні своє професійне свято відзначають співробітники пошти. У селах Визирської об'єднаної територіальної громади поздоровили поштарів. Розпочали з визирки. З теплими та щирими словами привітань до працівників місцевого відділення зв'язку завітали сільський голова Олександр Токменінов та депутат Лиманської районної ради Віталій Кототеладзе. Хочу пожелати вам терпіння, здоров'я і щоб у вас в сім'ях все було, слава Богу. Працювати на пошті, розповідає сільський голова Визирки, це завжди бути в курсі всіх подій в селі. Та, незважаючи на це, поштарем бути не так та й солодко. І в сніг, і в вітер, і у дощ потрібно розносити населенню кореспонденцію або ж пенсію. Ми святкуємо Всесвітній день пошти. Це дуже важлива служба, тому що вона виконує дуже важливу роботу для всієї країни нашої, і особливо для наших мешканців. Це люди, які завжди попереду. Вони завжди в непогоду, вони завжди на роботі. Це і в сніг, і в дощ, і в інші погодні умови. Вони повинні бути доходити до людей, розносити пенсію, поштову продукцію, газети. Люди їх чекають, і люди їм дуже завдячні. Робота в них дуже складна. Я хотів би побажати всім працівникам пошти, по-перше, міцного здоров'я, терпіння, наснаги, щоб у них було все добре, дуже добре, був добробут завжди. Привітання від почесних гостей поштарі раді. Кажуть, увага з боку влади – це гідна винагорода за їхню працю, адже працює їх лише троє, колектив суто жіночий. І користуючись нагодою, співробітники визирського відділення поспішали привітати одна одну. Це робота з людьми, і тут дуже потрібно терпіння. А так, вони у нас дуже хороші дівчатки, улыбчиві, привлекательні, трудолюбиві. Здоров'я їм і всього-всього, тільки хорошого. Всім своїм колегам я бажаю тільки терпіння і кохання, і перш за всього здоров'я, здоров'я, здоров'я. Бо в нас така праця, що дощ не дощ, сніг не сніг, треба ходити і все. Приймали поздоровлення і працівники першотравневого відділення зв'язку. Тут зібралися не лише співробітники пошти, а й ті, хто вийшов на заслужений відпочинок. Так поздоровити своїх колег зі святом прийшла Ганна, яка пропрацювала поштаркою у селі понад 30 років. Вона розповіла, що навіть на пенсії приємно отримувати вітання від місцевої влади. Прийшла дівчат поздоровити з Днем пошти. Вважаю, що я теж поштальйон їхній. Це вже другий рік нас від громади поздоровляють, вітають. Так що дуже приємно. Дуже приємно, що в наш бік, в нашу професію, в нашу роботу вже не тільки люди для нас дякують, ще й громада. Першотравневе відділення обслуговує села, які входять до складу сільради, а їх чимало. На пошті працює менше 10 жіночок, які повинні рознести періодичні видання, листи або ж гроші до кожного будинку. На жаль, така важка праця не завжди гідно оплачується. За словами сільського голови, поштарів потрібно фінансово підтримувати. Люди, які працюють на пошті, я хочу підчеркнути, це одні жінки. І вони, ці жінки, в будь-яку погоду, в будь-яку негоду, вони приходять до людей, приносять газети, переводи, пенсии и так далее, и так далее. У них очень ответственный труд. Они очень такие в селе, в каждом селе, на 77 населенных пунктов, в каждом селе они очень такие, как говорят, знатные. Их люди все знают, потому что они приходят почти в каждый двор и приносят какую-то весточку или что-то. Я считаю, что эти люди работают на своем месте, они очень выполняют ответственную работу. И мое такое желание в будущем, чтобы этих людей как-то поддержать, чтобы они сохранились и выполняли свою работу намного лучше, чем выполняют сейчас.